12 жовтня внаслідок важкої хвороби на 71-му році пішла з життя завідуюча Слов'янським дитячим ясло-садком номер 54 «Золота рибка» Ніна Олексіївна Скворцова. Педагогічній праці Ніна Олексіївна присвятила все своє життя. Керівником дошкільного закладу вона працювала від дня його заснування. Під її керівництвом дитсадок виховав не одне покоління дошкільнят, а її професіоналізм та досвід завжди були прикладом для молодих спеціалістів. Рідні, близькі та колеги пригадують Ніну Олексіївну як людину з щирим серцем та прекрасною душею, яка назавжди залишить світлу і вічну пам'ять. Колектив телеканалу «С+» щиро співчуває нашому колезі Антону Скворцову з приводу смерті його матері.